У Стокгольмі триває Нобелівський тиждень. Уже відомі імена лауреатів премії в галузі хімії. Найвищу наукову нагороду присудили за візуалізацію молекул. Учені запевняють, це революція в біохімії. Але що таке відкриття може дати звичайним людям? Про це наступний матеріал. Нобелівський комітет Королівської академії наук Швеції присудив премію з хімії трьом науковцям. Швейцарцеві Жаку Дюбоше, американцеві Йоахиму Франку та Річарду Гендерсону з Великої Британії. Трьох талановитих учених нагородили за унікальний холодний метод вивчення молекул. Революційна технологія, яку назвали кріоелектронна мікроскопія, дасть відповідь на чимало питань про лікування вірусу Зіка і хвороби Альцгеймера. Незабаром таємниць не буде. Відтепер біологи та лікарі по всьому світу зможуть заморозити біомолекули просто під час руху і візуалізувати процеси, яких раніше ніколи не бачили. Відтепер можна вивчати складні деталі біомолекул, зрозуміти, як вони взаємодіють. Це справжня революція у біохімії. У першій половині 20-го століття біомолекули були білою плямою біохімії. Оскільки потужний електронний пучок руйнує біоматерію, електронні мікроскопи довго були непридатними для вивчення біологічного матеріалу. Для мене це незвичайний день. Я знаю, відкриття здійснюються чи не щодня. Тому спершу просто мало не онімів від подиву. Та цього б не сталося без неймовірної підтримки моїх обдарованих учнів та рідних. Дуже хотів би висловити свою вдячність Керол, моїй дружині, за терплячість і за те, що мирилися з моєю відсутністю вдома довгими роками. А біофізик-швейцарець Жак Дюбоше у своїх дослідженнях використав воду. Він придумав, як швидко її охолоджувати, дозволяючи молекулам зберігати свою природну форму навіть у вакуумі. Жак – почесний професор біофізики Лозаннського університету Швейцарії. Студенти та колеги його обожнюють за чудове почуття гумору. У такий момент емоції просто переповнюють. Наукова премія – річ неоднозначна. Вона виокремлює людину, коли ми маємо віддати належне колективним зусиллям наукової спільноти. Адже я не самотній. Ну, це все-таки просто вода. Але нам вдалося зберегти структури рідини шляхом її імобілізації. Роботу в галузі хімії високо оцінили по всьому світу. Учені переконані, метод стане вирішальним як для розуміння хімічних принципів живої структури загалом, так і для створення новітніх фармацевтичних препаратів, зокрема. А перед трьома нобелівськими лауреатами постало ще одне завдання – поділити призовий фонд у мільйон доларів. Катерина Кравець, Наталія Шумакова, новини телеканал «Інтер».